Тетяна Миколаївна, пенсія коли буде? 61-річний Володимир Снігур живе у Великих Гаях. Чоловік каже, має банківську картку, але пенсію отримує готівкою. Мені зручніше, бо то є готівка, гроші, і не треба з карточки знімати і ходити по банкоматах. Приносить поштарка до мене додому, якщо ти, а ні, то я сам піду візьму. Ще один житель Великих Гаїв Василь Карандасьов каже, банківської картки для пенсії не виготовляв, отримує гроші на пошті. Наші мені карточки, з карточкою я куди поїду? Тут нема, якби був десь біля пошти, десь був той банкомат, щоб я міг зняти ті гроші, що, а їхати в Тернопіль, то за тих 1,5 тисячі чи 2 тисячі я буду їхати туди-назад. Ще транспорт у нас, самі знаєте, ходить, раз ходить, раз не ходить, раз таке. А це одна з багатоповерхівок Тернополя. Тут живе пенсіонерка Марія Малюга. Жінка каже, колись пенсію їй приносила поштарка, зараз отримує гроші на банківську картку. Дівчата допомагають мені по банкомату перерахувати мої комунальні послуги. О, і якщо треба мені зняти, то я собі там знімання, то йду з тою карточкою в магазин чи щось. Ну я привикла так, мені так краще. Бо бідна сусідка її приносить, то трошечки зле. Боїться, щоб не заразитися. 78-річна Ольга Кузьмінська живе на 5-му поверсі цього ж будинку. Каже, сама за пенсією ходити не може. Вроджений, вивихтався, витрено, сестава. Ще погода, то ще помаленьку якось лізу. А як буде холодно, а як буде сніг, а як буде мороз, замерзне, слизько, як я вийду з хати? Не вийду. І надалі я би хотіла, щоб вона мені приносила поштар. До 1 вересня пенсіонери мають виробити банківські картки для отримання пенсії, каже заступник начальника обласного пенсійного фонду Володимир Івахов. Він розповів, кому з пенсіонерів і надалі приноситимуть гроші додому. Це, зокрема, особи, які досягли 80-річного віку і старші, це особи, які визнані інвалідами першої групи, це особи, які одержують соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію та допомогу на догляд, а також особи, які за висновками лікарської консультативної комісії визнані нездатними до самообслуговування та потребують постійного стороннього догляду. Всі інші категорії осіб до 1 вересня фактично повинні визначитися і вибрати один з уповноважених банків за власним вибором, через який вони захочуть отримувати належні їм пенсійні кошти. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.